Нива Карпати 2-2. Ветерани Тернопільської Ниви та Львівських Карпат провели товариську зустріч, яку присвятили 40-річчю заснування футбольного клубу «Нива». Матч відбувся на стадіоні у Великих Гаях. Нам дуже приємно приїхати до наших близьких, друзів, сусідів наших. І ми з великим задоволенням відкликнулися на запрошення прибути на свято до вас. Люди, мабуть, які віддали стільки років футбольному життю, вони повинні відчувати, що до них є і прикута якась повага, що вони комусь ще потрібні. Для мене така ностальгія, коли я на тому стою. Ми ж тренувалися на тому стадіоні, тому ностальгія несамовита. За тими молодими руками, за тим футболом, за тим Тернополем, в якому культивували футбол хорошого рівня. Як і годиться, в дружньому матчі команди грали у відкритий футбол та дозволяли одна одній створювати гольові моменти. Такий перебіг поєдинку приніс користь господарям. Сергій Бородіченко виконав навіс у штрафний майданчик ветеранів Карпат. Передачу впевнено замкнув граючий тренер ветеранів Ниви Ігор Яворський. Після пропущеного львів'яни перехопили ініціативу і вже незадовго могли відігратися. Але два небезпечні удари поспіль вміло ліквідував Віктор Назарук. Успішною могла стати ще одна позиційна атака «Карпат», але також завершилась невдачею. Спершу м'яч на себе прийняла перекладина, а із добиванням знову надійно впорався голкіпер тернополян. У свою чергу Нива була близькою до подвоєння рахунку. Оформити дубль міг Ігор Яворський, але м'яч після його удару пройшов поруч зі стійкою воріт суперника. Тож перший тайм товариської зустрічі завершився із мінімальною перевагою тернополян. Після перерви «Карпати» більше володіли м'ячем та атакували, тож Ниві довелось грати від захисту. Врешті настирність львівського клубу принесла йому успіх. Ударом за межі штрафного майданчика гол забив Борис Платон та зрівняв рахунок. Після цього гра вирівнялася, згодом Ниві знову вдалося вийти вперед. Цього разу кращим на другому поверсі у штрафмайданчику суперника виявився Михайло Дем'янчук, який замкнув навіс Сергія Бородіченка. Втім, незабаром «Карпати» відповіли видовищною комбінаційною атакою, яку завершив Любомир Вовчук та знову встановив паритет у матчі. Як виявилося згодом, встановлений нічийний рахунок 2-2 виявився у зустрічі ветеранів остаточним. Гравці та вболівальники дякують організаторам за проведення матчу, а ті, у свою чергу, пообіцяли зробити такі зустрічі між ветеранами тернопільського та українського футболу традиційними. Дивіться, скільки молоді прийшло, бо дійсно це історія, яка написана ними десь в 90-х роках, і пишеться ще зараз, і приємно, що сьогодні ті дітки, які прийшли, десь будуть виводили футболістів, щось поділяться тим прекрасним, і може хтось з них стане великим спортсменом. Завдяки на тому матчу, що сьогодні відбувається в нас в Гаївській громаді. Я прошу підтримати дідуся. Ми хотіли побачити своїх кумирів, яких не бачили ще молодими, як були, так що ми вернулися в молодість. Запитання у нас були. Колишні роки, 30 років назад. Дякуємо футболістам і тим організаторам, які таке свято організували. Враження саме позитивні, емоції зашкалюють. Дуже приємно, звичайно, побачити своїх друзів, які живуть у Львові. Дуже взагалі приємно грати в футбол тут на стадіоні. Це просто не тільки товариський, як кажуть, матч, це зустріч з друзями, зустріч з тими людьми, з якими, кажуть, 20 років ми тому грали в футбол. Опісля гри також визначили кращих гравців матчу, яким від спонсорів товариської зустрічі вручили цінні подарунки.